Вітаю, друзі! Сьогодні вивчаємо одну з ключових ознак живого – розмноження. Як відомо, самовідтворення – це здатність до утворення собі подібних, яка властива всім живим істотам без винятку. Самовідтворення є однією з ключових ознак живої матерії. Адже навіть найдосконаліший організм не може жити безкінечно, а тому безперервність і наступність життя забезпечується винятково за рахунок розмноження. Тобто відтворення живих організмів, яке завжди пов'язане зі збільшенням їх числа. Чому обов'язково зі збільшенням? Справа в тому, що всі організми розмножуються або окремими частинами, або тільки клітинами власного тіла, з яких згодом розвиваються нові організми. А як відомо, частин завжди більше, ніж цілого. Тому за будь-яких обставин потомство буде чисельнішим за батьків. У тому, що розмноження відбувається зі збільшенням числа особин, закладений особливий сенс. Смерть від хвороб, з випадкових причин, низька життєздатність або стерильність окремих особин автоматично обумовлюють необхідність того, щоб нащадків завжди було більше, ніж батьків. Якщо ж до цього додати, що тварини живуть винятково за рахунок того, що живляться рослинами і іншими тваринами, а самі при цьому слугують їжею для інших, то необхідно, щоб у кожному новому поколінні потомство у кілька разів перевищувало число батьківських особин. Адже інакше можлива ситуація, коли до статево зрілого стану з потомства ніхто просто не доживе. Для популяції людей земної кулі, яка, як відомо, стрімко зростає, підраховано, що для того, щоб народонаселення залишалося стабільним, на кожну жінку дітородного віку повинно припадати, ну це абстрактна така цифра, від 2,1 до 2,3 дитини. Якщо немовлят буде менше, то чисельність населення почне зменшуватися, а якщо більше – зростати. Які способи розмноження існують? На все різноманіття життя на Землі способів розмноження існує лише два – нестатеве і статеве. Нестатеве розмноження відбувається, наприклад, шляхом поділу власного тіла на дві або буває більше частин. Буває спеціально призначеними для цього частинами тіла або за допомогою спор. Процес нестатевого розмноження відбувається без будь-якого контакту з іншими особинами свого виду. Тому при такому способі утворення потомства не відбувається обміну генетичною інформацією. Як вже зазначалося, розмноження поділом тіла навпіл характерне для одноклітинних істот. Якщо це еукаріотична істота, то в основі поділу лежить мітоз. Якщо це бактерія, то відбувається прямий поділ. У деяких найпростіших – форамінифер і споровиків – відбувається інший тип клітинних поділів – множинний поділ. Наприклад, ми можемо це побачити на прикладі циклу життєвого малярійного плазмодію. Спочатку в клітині відбувається низка послідовних ядерних поділів, і в результаті них утворюється кілька десятків ядер, а після цього клітина розпадається на відповідне число одноядерних клітин. Ось з однієї клітини утворилося багато. На перший погляд, поділ навпіл – це найневигідніший спосіб розмноження. Адже число потомків за одне покоління в такому випадку може збільшитися лише у два рази. Тоді як при розмноженні статевими клітинами потомство може становити мільйони особин. З одного боку це справді так, але з іншого – за рахунок бінарних, тобто подвійних поділів, відтворюються найбільш просто влаштовані одноклітинні істоти, які мають надзвичайно високу швидкість розмноження. Тож на практиці воно себе виправдовує. Просто шматками або, висловлюючись науковою мовою, фрагментацією тіла можуть розмножуватися лише примітивні багатоклітинні істоти, наприклад, губки, водорості. Якщо від колонії губки чи вже відомої вам водорості, спірогіри, випадково відпаде якась навіть дуже невеличка його частина, з неї виросте нова повноцінна особина. Однак, зазвичай, нестатеве розмноження у багатоклітинних істот має чітко визначені механізми і структури, за допомогою яких воно відбувається. Візьмемо, наприклад, такий спосіб, як брунькування – утворення випинів тіла, з яких розвивається новий організм.
Якщо це одноклітинна істота, то спочатку відбувається подвоєння генетичного апарата, одна з частин якого мігрує до зовнішньої клітинної мембрани, де утворюється випинання, яке потім відбруньковується від материнської клітини. Причому ця нова істота може відпасти, як тут зображено, від материнської особини, а може на ній і залишитися. І в такому випадку утворюється нова чи збільшується у розмірах стара колонія. Такий механізм розмноження зустрічається і у багатоклітинних істот. У вищих рослин бронькування непопулярне і має місце лише у печіночникових мохів. А серед тварин воно досить звичайне у тих організмів, що ведуть прикріплений спосіб життя, наприклад, у губок чи коралів. Ще один спосіб нестатевого розмноження – це вегетативне розмноження, яке властиве багатьом примітивним тваринам і вищим рослинам. У рослин це або пагони різного типу – кореневища, вуса, цибулини, бульби, або коренева поросль, або вегетативні бруньки на листках. Зазвичай при вегетативному розмноженні утворюються колоніальні організми, які складаються зі сполучених одна з одною окремих особин. Члени колонії мають загальний обмін речовин і однаково реагують на зовнішні подразники. До колоніальних багатоклітинних організмів відносяться, наприклад, коралові поліпи, пирій, конвалія, тополя з кореневою порослю і інші рослини, що вегетативно розмножуються. Здатність рослин до вегетативного розмноження часто використовують у рослинництві. Через те, що більшість сортів, наприклад, тюльпанів, нарцисів, стерильні, їхнє відтворення в ряду поколінь можливе лише цибулинами, у троянд – пагонами або щепленням. Також при штучному вегетативному розмноженні використовують черешки і відводки, тобто частини рослин, які здатні дати початок новій рослині. Одним із поширених способів відтворення садових культур є щеплення, при якому прищепи, тобто невеликі гілки з кількома бруньками або навіть окремі бруньки, пересаджують на материнську особину – підщепу. При розмноженні поділом бронькування або бронькуванням або вегетативними органами завжди утворюється генетично однорідне потомство, яке є точнісінькою копією материнського організму. І це цілком природно, адже в основі вегетативного розмноження лежать мітози, при яких дочірні клітини одержують однаковий генетичний матеріал, ідентичний материнській клітині. Вегетативне розмноження, що проводиться в штучних умовах з метою отримання однорідного потомства, називають клонуванням, а потомство, що при цьому утворюється, – клоном. Особливий вид нестатевого відтворення живих організмів – це розмноження спорами. Тобто мікроскопічними зачатками, які найчастіше складаються з однієї, а рідше з групи клітин, з яких розвиваються багатоклітинні організми. Спорами розмножуються гриби, водорості і вищі спорові рослини. Для того, щоб зі спори почав розвиватися новий організм, досить лише сприятливих умов. Спори грибів і водоростей можуть утворюватися в результаті як мітотичних, так і мейотичних поділів. А у вищих спорових рослин – тільки внаслідок мейозів. У першому випадку організми, що розвиваються зі спор одного материнського організму, являють собою клон і мають диплоїдну природу, а в другому – гаплоїдні і генетично відрізняються один від одного. Другий тип розмноження – статеве розмноження. Статеве розмноження – це фундаментальна властивість усіх багатоклітинних організмів. Це процес відтворення організмів за допомогою спеціально призначених статевих клітин – гамет. Ключовою подією статевого розмноження є статевий процес, тобто злиття чоловічої та жіночої гамет з утворенням спільного диплоїдного ядра. При цьому дрібна гамета – сперматозоїд – проникає всередину величезної, нерухливої яйцеклітини. Цей процес називають заплідненням, а його результатом є утворення зиготи, з якої розвивається новий організм. Таким чином, ключовим процесом статевого розмноження є запліднення, тобто злиття двох статевих клітин. При цьому ядра гамет утворюють одне спільне ядро зиготи. В усіх багатоклітинних тварин, вищих рослин і багатьох грибів гамети помітно відрізняються одна від одної. Хоча в насінних рослин чоловічі гамети спермії не мають жгутиків і потрапляють до яйцеклітини за допомогою пилкової трубки.
У деяких водоростей статеві клітини зовні не відрізняються одна від одної. І тому розділити їх на чоловічі і жіночі можна тільки умовно. Організми, що виробляють чоловічі гамети, прийнято вважати особинами чоловічої статі. У тварин їх називають самцями і позначають спеціальним значком, який називається «спис» і «щит Марса». А ще таким значком позначають планету Марс в астрономії. А тих, що продукують яйця клітини, жіночими особинами і, відповідно, самками. Та позначають ось таким значком, який називається «дзеркало Венери». І він теж позначає планету Венера. У тварин статеві жіночі клітини утворюються в яєчниках, а чоловічі – в сіменниках. У спорових рослин є статеві органи. Чоловічі називаються антеридії, а жіночі – архегонії. У насінних рослин ці статеві органи відсутні, а спермії утворюються в пилкових зернах пильників, а яйця клітини – в зародкових мішках зав'язі. Роздільна статевість – це властивість далеко не всіх організмів. Гриби і більшість вищих рослин – двостатеві істоти, і, відповідно, в них немає поділу на чоловічі і жіночі особини. У тварин двостатеві особини прийнято називати гермафродитами. Причому у плоских червів жіночі і чоловічі гамети одночасно утворюються в яєчниках і сіменниках. А, наприклад, червоногі молюски протягом життя змінюють свою статеву приналежність. Наприклад, молюск-ставковик спочатку самець, а потім він відразу і самець, і самка. Для високоорганізованих тварин двостатевість взагалі не характерна. У комах і хребетних особин гермафродити, як правило, відсутні. Часто статевий процес і статеве розмноження ототожнюють, але це зовсім не одне і те ж саме. Для багатьох одноклітинних організмів статевий процес є обов'язковим, а ось розмноження відбувається винятково нестатевим шляхом. Статевий процес інфузорій називається кон'югацією і полягає в обміні генетичним матеріалом між особинами одного виду. Але при цьому збільшення числа особин не відбувається. До цього призводять тільки наступні за статевим процесом клітинні поділи. Також не супроводжується збільшенням числа особин і копуляція, тобто злиття двох одноклітинних організмів в один з утворенням диплоїдної зиготи, яка згодом завдяки мейотичному поділу розпадається на 4 гаплоїдних клітини. Цей тип статевого процесу спостерігається, наприклад, у водорості хламідомонади і у одноклітинних грибів, дріжджів. Бувають і зовсім інші ситуації, коли статеве розмноження відбувається без запліднення. Це партеногенез у різних його формах. У таких випадках розвиток нової особини відбувається з незаплідненої яйцеклітини. У риб партеногенез набуває особливої форми. Наприклад, карасям для нового організму потрібна стимуляція яйцеклітини сперматозоїдом іншого виду. При цьому спільне ядро не утворюється, а отже запліднення не відбувається. Такий тип статевого розмноження прийнято називати несправжнім статевим процесом або гіногенезом. То які ж переваги дає статеве розмноження? В процесі еволюції нестатеве розмноження поступається місцем статевому. І справді, нестатеве розмноження – це обов'язковий атрибут усіх одноклітинних організмів – грибів, спорових і насінних рослин, а також примітивних нерухливих тварин. У насінних рослин, хоча й досить розповсюджене вегетативне розмноження, а розмноження спорами вже немає, а статеве є обов'язковим. Високоорганізовані тварини – членистоногі, молюски, хребетні – взагалі розмножуються тільки статевим шляхом. І з чим це пов'язано? Чому найбільш розвинуті організми віддають перевагу розмноженню за допомогою гамет, а не частинами свого тіла або спорами? На відміну від нестатевого розмноження, яке за своєю суттю є просто процесом копіювання вихідного материнського організму в ряду поколінь. А при статевому способі відтворення кожна особина є унікальною. Це пов'язано з тим, що при злитті материнської і батьківської гамет кожен раз утворюється зигота, тобто організм з новими генетичними властивостями. І в результаті виявляється, що при статевому способі розмноження кожна особина має свій персональний набір генів, який і визначає унікальність будови і функціонування. А це означає, що кожен організм має унікальні біологічні властивості.
Одні особини краще переносять спеку, другі – холод, треті здатні швидко розмножуватися, четверті виявляються стійкими до хвороб. У результаті при різкому потеплінні клімату чи дуже суворих зимах або при епідеміях завжди знайдуться особини стійкі до несприятливих факторів. Вони виживуть і дадуть початок новим генераціям. А коли настануть нові, добрі часи, то з'являться нові лідери, цінність яких буде полягати в інших властивостях, наприклад, в спроможності швидко розмножуватися. Якщо при нестатевому відтворенні кожен організм розмножується без будь-якої участі інших особин свого виду, то при статевому всі організми, що належать до одного виду, потенційно пов'язані шлюбними зв'язками. Спадкові зміни, що виникають у генетичному апараті і дозволяють організму мати певні переваги в порівнянні з іншими особинами свого виду, дають йому не тільки більше шансів вижити, але й можливості залишити більше потомства з позитивними властивостями. І це ключове положення сучасної біології поширюється на організми, що розмножуються як безстатевим, так і статевим шляхом. Однак при нестатевому розмноженні ці властивості тільки передаються потомству, а обмінятися корисними надбаннями нестатеві організми не можуть. Зате це легко роблять істоти, що розмножуються статевим шляхом. Тому, якщо генетичні особливості одного тваринного організму, які дозволяють йому, приміром, переносити суворі зими, у потомків об'єднаються з іншими, не менш корисними, наприклад, зі стійкістю до ураження вірусами, то в нього, очевидно, буде більше шансів вижити і залишити потомство, ніж у їхніх предків, що наділені тільки однією із цих переваг. Якщо ж до цього додати, що при статевому розмноженні число потомків у багато разів більше, ніж при нестатевому, то такі позитивні зміни в ряду поколінь будуть накопичуватися ще швидше. І це означає, що статеве розмноження дає набагато більше матеріалу для еволюції, ніж нестатеве. Звідси стає очевидним, що в історичному плані статеве розмноження має всі переваги над нестатевим. А тому найбільш високоорганізовані еволюційно просунуті організми на певному етапі просто відмовилися від нестатевого розмноження, адже воно їм уже стало просто непотрібним, просто тягарем. Давайте тепер підсумуємо наше сьогоднішнє заняття. Розмноження – це відтворення живими істотами собі подібних, що передбачає збільшення числа особин в популяції в наступному поколінні. Розмноження буває статевим і нестатевим. Нестатеве розмноження здійснюється соматичними клітинами, вегетативними органами тіла або просто шматками тіла, а у спорових рослин та грибів – ще й спорами. Статеве розмноження відбувається тільки за допомогою статевих клітин – гамет, які формуються в статевих органах. Як правило, статеве розмноження супроводжується статевим процесом – заплідненням жіночих гамет – чоловічими. Хоча у випадках партеногенезу статеве розмноження відбувається із незапліднених яйцеклітин. Одноклітинні істоти розмножуються лише нестатево. Статеве розмноження властиве всім багатоклітинним організмам без винятків, а саме тваринам, рослинам і грибам, а нестатеве – рослинам, грибам і примітивним тваринам. У високорозвинутих тварин, членистоногих, молюсків, хребетних нестатевого розмноження немає. Звісно ж, цікавеньке. Дивна річ, на світі існують тварини, які здатні пізнати всі принади та радості любові і з жіночої, і з чоловічої точки зору. Більш ніж 350 видів риб можуть міняти свою стать. Та навіть нащо далеко ходити? Акваріумні рибки, наприклад, меченосці, пацілії, гуппі, легко і невимушено з дівчаток стають хлопчиками. Наприклад, якщо умови життя в акваріумі погані. Цікаво, що якщо ікру риб помістити в ідеальні умови, то співвідношення статей у мальків буде приблизно 1:1, але самок так трохи більше. А якщо ікра розвивалася в поганих умовах, з неї вилупляються переважно самці. Бажаю вам побачити якомога більше чудес природи на власні очі, адже неймовірні перетворення трапляються навіть у маленькому домашньому акваріумі. Щасти вам! На все добре!